постачання газу закріплені за НАК «Нафтогаз України» складає 71 мільйон заборгованості. Тут слід говорити про те, що левова частка – це бюджетна заборгованість, майже 40 мільйонів гривень. Тільки 23 мільйони гривень – це є ті кошти, які мало би погодити підприємство за свою господарську діяльність. Що мається на увазі? Із цих 71 мільйона – це 7 мільйонів 200 – це штрафні санкції, пені штрафні санкції, саме на ту заборгованість, яку бюджет свій час не заплатив. І так, наша безштрафна санкція залишається 64 мільйони. Тут складається різниця в тарифах 22 мільйони, яка протягом практично трьох останніх років не погашається. І саме на цю заборгованість ми маємо штрафні санкції в сумі 7 мільйонів 200 гривень. Це бюджетна заборгованість державного бюджету, але ситуація є складною. І на рівні обласної адміністрації, на рівні міської ради це питання рішалося, так і до цього часу не вирішено. Ці 23 мільйони гривень, які залишаються чисто наші, які входять в наш тариф, будуть погашені жовтень, листопад, грудень. Хочу також сказати, що підприємство на сьогодні за минулий опалювальний період розрахувалося на 90%, тобто від спожитого газу ми розрахувалися на 90%. Але та частинка 10% це є і ті 23%.